Україні нині масово відзначають одразу три свята: День Покрови, День козацтва та річницю створення Української повстанської армії. Понад 5 000 прихильників Всеукраїнського об'єднання «Свобода» з партійними та націоналістичними прапорами зібралися сьогодні біля пам'ятника Тарасові Шевченку у Києві. Звідти рушили до Михайлівської площі через Майдан Незалежності. Тож у ці хвилини рух транспорту на Хрещатику паралізований. Очільники «Свободи» з імпровізованої трибуни під пам'ятником Кобзарю висунули вимогу визнати Українську повстанську армію та її лідерів героями України. Скаржилися, що місцева влада перешкоджала проведенню маршу УПА і не випускала з регіонів автобуси. Окрім того, головний свободівець Олег Тягнибок заявив, що його сила цілковито підтримує українську євроінтеграцію.